Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги. Мої вітання всім шанувальникам чарівного мистецтва слова в домі книги. От ми і відсвяткували свята різдвяно-новорічного періоду. Веселі і колоритні, яскраві та гучні. Однак не варто сумувати за тим прекрасним, що минуло, адже у нас залишилося багато приємних спогадів про святковий період. До того ж, наш український дух від колоритного Різдва та від його традицій тільки зміцнів. Отож, у нинішній програмі ваш дух гартуватиме відома дослідниця української звичаєвості, письменниця та педагог Марія Чумарна, котра завжди розповідає багато цікавого, нового і навіть неймовірного. Однак спершу запрошую до традиційного знайомства з новинками видавництва «Навчальна книга Богдан». Добре ілюстрована та морально досконала книга допомагає діткам розвиватися та збагачувати їхній світогляд. До цих книг належать і видання відомої дитячої письменниці Тамари Крюкової, зокрема її книги так званої транспортної тематики. Тому назви цих книг – «Сміливий кораблик», «Паровозик Чах» та «Автомобільчик Біп». Проте існують літературні цікавинки для тих дітей, котрі ще не вміють самостійно читати. Це так звані розмальовки. І назви таких розмальовок – «Лисичка-сестричка» та «Вовк пані брат», «Коза-дереза», «Лисичка та журавель» і «Пан Коцький». Проте у цих виданнях є значно більше казок. До того ж, тут ще й вміщений диск, на якому можна переглянути казковий мультфільм. Цікавим та пізнавальним книжкове дозвілля буде для дещо старших дітей разом із новинкою, цікавою книгою «Пригоди бджілки Маї», автором якої є Вольдемар Бонзальс. У скарбниці дитячої літератури є і видання, які виховують у читачів відчуття любові до свого рідного краю, а також доблесть, честь та відвагу. Тому однією із таких книг є і новинка під назвою «Богатирі», яка розпочинає серію «Світ казкових таємниць». І ось є ще одна книга, яка розповідає про звитяжного богатиря Ілейка, тому ця книга так і називається «Ілейко з бога Турейко». Ця цікава книга написана на основі старуських билин, щедрівок, колядок, казок і пісень, тому вона буде цікава для всіх поціновувачів українського фольклору. Навчити дітей розізняти добро і зло, а також пізнати, що таке духовність та мораль, допоможе і цікава історія під назвою «Син коваля і чарівна скринька». У світ казки вже у новому році запрошує і видання «101 казка народів світу». Це унікальне видання нас знайомить із різними казковими героями, які живуть у різних частинах нашої планети, належать до різних народів і спілкуються кожен своєю мовою і мають певні свої національні риси. Однак спільним у цих всіх казкових героїв є те, що вони мріють про щастя і добро. Зимова пора якраз є чудовим періодом, коли дітям можна помріяти про таке яскраве та тепле літо. Цій темі присвячене і видання, така розмальовка для дошкільнят під назвою «Літо-літочко». А для тих дітей, котрі люблять осінь, розрахована новинка під назвою «Чарувала осінь». Це пісні для дітей дошкільного віку. І цікаво, що ці пісні складені з урахуванням вікових особливостей дошкільня, тому вони сприяють формуванню любові до рідного краю, легко запам'ятовуються і є дуже мелодичними. Схожим є і музичне видання, назва якого «Навчальний рік». Це збірка пісень для дітей молодшого шкільного віку. Назва цієї новинки не випадкова, оскільки тут вміщені пісні, присвячені різним шкільним та національним святам. І вже існує новинка, котра також запрошує дітей до співу. Проте у цьому виданні ми будемо вчитися співати під супровід фортепіанної музики. Тому назва цієї новинки – «Подруночок малятам, хай веселе буде свято». Це пісні для фортепіано з голосом для першого і другого класів дитячих музичних шкіл. Темі християнського виховання підростаючого покоління присвячена новинка «Божу іску в дитячі серця». Тут запропоновані різні за характером та тематикою виховні заходи, які покликані допомогти розвинути у дітей відчуття духовності, також досконалити їхнє розуміння християнської моралі та дати інформацію про важливі поняття з релігійного життя.
Однією із рис національної культури України є ляльки-мотанки. Багато хто чув про це мистецтво, однак, можливо, не до кінця розуміє, як правильно ним займатися. Тому у цьому допоможе видання під назвою «Іграшки-мотанки» закріпити та систематизувати знання про українську мову та про різноманітні її галузі та розділи. Ми можемо завдяки новинці «Українська мова в школі», методичні поради для вчителя. За допомогою цієї новинки можна розвинути логічне відчуття граматики української мови. Досконалювати знання німецької мови відтепер ми можемо за допомогою новинки «Німецька мова. Довідник». Тут вміщено як теоретичний матеріал з граматики німецької мови, так і подані вправи. Для тих, котрі цікавляться математикою та фізикою, стане в нагоді і видання «Світ симетрії». У цій книзі в доступній формі розглядаються основні ідеї математичної та фізичної симетрії, що лежать в основі сучасного наукового світорозуміння. «Батько і мати – два сонця гаряче». Такими словами розпочинається ця новинка, яка присвячена проблемі батьківського материнського виховання та ролі кожного з обох батьків у житті дитини. Тому у цій книзі ми можемо знайти розповіді про стосунки у сім'ї та дитячому товаристві та про становлення людяного у кожній людині. 2013 рік справді можна вважати роком української історії. Принаймні, таку мету має книга «Рік української історії». Це календар-довідник. А от у сфері народознавчої літератури вже існує новинка «Повернення Зофії Рокосовської». Це є книга, у якій ми можемо почерпнути звичаї, обряди, традиції волинян у 19 столітті. І це є фольклорні твори, які були записані Зофією Рокосовською, полькою за національністю, проте людиною, котра досліджувала багатство українських традицій та обрядів у селі Юрківщина з Дяглівського повіту Волинської губернії. А всіх прихильників пригод та життєвих людських історій запрошує у мандри художня література, зокрема роман Діни Рубіної «Біла голубка Кордови». Завдяки письменникам та видавцям у цьому році вже з'явилися нові літературні герої, які запрошують діток до знайомства. Це є дитячі книжки-розмальовки «Мудра мишка» та «Пригоди Аліси та Анфіси». У творчій лабораторії відомої дослідниці української звичаєвості, письменниці та педагога Марії Чумарної постійно кипить робота. Письменниця активно пише книги народознавчого та пізнавально-розвиваючого спрямування. Отож, які цікавинки з'явилися у літературній скарбниці Марії Чумарної та з якою метою її книги йдуть у світ, дізнайтесь далі. Унікальні та колоритні видання Марії Чумарної із захопленням сприймають як діти, так і дорослі. Літераторка вже багато років досліджує підвалини і розвиток українського мистецтва, пише про відвічні символи України, збирає фольклорні твори та міфи. А найменше читачів Марія Чумарна тішить яскравими та духовно багатими казками і притчами, оригінальними розмальовками, кумедними читанками. У них авторка переконливо доводить, наскільки життєво важливими і вічними є такі поняття, як добро, любов, відчуття прекрасного. І вже звичним для літературних героїв Марії Чумарної є пошук щастя і божественної духовної гармонії. Минулий 2012 рік для письменниці був багатими нові книги різного спрямування, проте деякі з них мають невеликий тираж, каже літераторка. Це тайнопис вишивки, книжка, яка усугубила знання про тайнопис, дійсно рунічний тайнопис українського шита, орнаментики і так далі. І книжка, яка теж буде зараз презентуватися, це книжка навчальної книги «Богдан. Троє в ім'я твоє». Це в одній книжці афоризми і притчі трьох найбільших релігій світу – Христос, Будда і Мохаммед. І особливий альбом, який буде презентуватися і буде мій співавтор – це унікальний художник, художник в камені, ювелір. Ну, сказати світовим іменем, це найвище звання, всі найвищі звання, які можна здобути, має Олександр Мірошніков звідти, з Миколаєва нашого, Львівської області. Марія Чумарна є авторкою інтегрованої пізнавально-розвиваючої технології «Світ малого українця», а також директором Львівської авторської школи «Тривіта». Отож, свої творчі і дослідницькі напрацювання письменниця повсілякому намагається втілити у навчально-виховний процес, прагне зацікавити і здивувати юну особистість. Наприклад, до свого букваря Марія Чумарна розробила цілий комплект навчально-розвиваючих і методичних матеріалів. З їх допомогою авторка пропонує вводити дитину у світ рідної мови, розкриваючи їй таємницю творення і відтворення мовного коду людини.
А от цікаві мовні ігри і тексти, запропоновані у цих матеріалах, покликані розвинути дитячу уяву і мислення. То й не дивно, що багатьма навчальними виданнями Марії Чумарної вже користуються українські школярі і дошкільнята. Це буквар, який нарешті отримав гриф Міністерства освіти, це букварикова світлиця, прописи до букваря і ще ряд книжок для дошкілля і для першого класу, які будуть працювати уже на розвиток нашої дитини. Ці книжки вже в дії, ними користуються діти, можливо, вже якісь відгуки від дітей, від педагогів? Ви знаєте, буквар вже давно на нашому ринку, але довга дорога була до того, щоб отримати гриф Міністерства. Бюрократична дорога. Так, так. І тому в цьому році він уже запускається з допуску Міністерства освіти і йде в повному блоці з вчителькою до букваря, з книжкою для педагогів «Звуки і знаки» про те, як працювати з букварем, як розвивати ігровий розвиток, дошкілля. Ми охопили всю сферу підготовки дитини до входження у світ книги. Дитина і її розвиток – це космічна тема, там немає дна. Ми почали з Богданом видання цієї прекрасної серії «Світ малого українця», вона вже йде. Серія «Золоте руно», 4 книжки вийшло. І серія «Світ казкових таємниць», це перша книжка «Богатирі». Ми даємо зараз серію таких цілісно спрямованих казок для української дитини і для батьків, які можуть вибрати в цьому океані красиво виданих книжок саме те, що найкраще спрацює на розвиток української дитини. Надіюся, що глибоко духовне літературне слово та національно свідома письменницька еліта допоможуть вам, любі друзі, долати різноманітні життєві негаразди та боротися з глобальним матеріалізмом. Отож, мені залишається побажати, аби у вашому житті було якнайбільше добрих моральних книг, надійних охоронців вашого внутрішнього світу. Побачимось у Домі книги. Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.